Вітаю! З вами моя Черкащина. Програма про подорожі, краєзнавчі розповіді про історію та культуру України і Черкаської області. Історія української держави багата як на світлі, так, на жаль, і на темні сторінки. Репресії і розстріли, голодомори і війни. Назавжди залишиться у нашій пам'яті і Голокост, і концтабір «Уманська яма», і Крути. Про ці знаменні події нашої історії ми поговоримо сьогодні. «27 січня відзначається у всьому світі Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту, який був заснований у 2005 році спеціальною резолюцією ООН. Саме в цей день, 1945 року, радянська армія звільнила в'язнів найбільшого нацистського табору смерті Освенцим, який був розташований у 70 кілометрах від Кракова. Таким чином, світова спільнота вшановує мільйони євреїв, ромів і представників інших меншин, які віддали життя за свою національність. А як сьогодні вчені тлумачать поняття «Голокост» і які його вияви були в Україні? «Голокост» – це поняття, яким узагальнюють, власне, нищення єврейства. І, в принципі, не тільки його, наприклад, ромів, і навіть не національні категорії, а, скажімо, психічно хворих, гомосексуалістів, але більше все-таки застосовується термін «Голокост» щодо євреїв. З давніх мов це означає буквально цілісне спалення, цілковите спалення. От. Ну, а насправді ми маємо розуміння того, що це було цілеспрямоване винищення за релігійною, етнічною ознакою великої кількості людей. Насамперед це робили, звичайно, нацистські керманичі, ну і, відповідно, німецькі війська, коли заходили на території, які окуповували. Спочатку вони це робили, звісно, в своїй державі, Німеччині, а потім, після початку того ж самого німецько-радянської війни, дуже велика кількість була знищена, зокрема, в Україні. Статистика, до речі, свідчить про те, що близько 6 мільйонів в європейській частині світу було знищено євреїв. От, а це приблизно 1/3. Із цих 6 мільйонів близько 900 тисяч були знищені в Україні. От, тобто майже 90% євреїв, які жили в Україні на той час, мільйон десь жив, от, 900 тисяч з них були знищені. Решті вдалося врятуватися, в тому числі завдяки місцевому населенню. А з 2006-го почали відзначати Міжнародний день вшанування жертв Голокосту. Україна долучилась дещо пізніше до цього руху європейського і світового, от, з 12-го року. Тобто буквально 5-й рік поспіль у нас йде вшанування. Хоча воно, очевидно, з точки зору просвітницької роботи ще не зовсім розгорнуто так, як потрібно. З метою знищення невинних людей різного віку, від немовлят до зовсім немічних старих, використовувались ефективні та нові на той час методи знищення. Нацистський Голокост вирізняється своєю жорстокістю. Існують численні приклади використання полонених для медичних експериментів і тортур. На території нашого краю Черкащини до війни у кожному з великих міст була значна численна єврейська громада. Так, наприклад, за статистичними даними, у Умані проживало понад 13 тисяч євреїв, у Черкасах понад 7 тисяч євреїв, також у інших великих містах, у Смілі, у Тальному, у Звенигородці також була значна єврейська громада. Нацистами з початку окупації почали організовуватись великі акції масового знищення людей. Створювались гетто, тобто такі в межах міста окремі квартали міські, де єврейське населення концентрувалося з метою ізоляції від українського населення, з метою фізичної експлуатації, терор було краще застосовувати. Великі гетто були у Умані, де була найбільша єврейська громада, у Черкасах, у Смілі, у Звенигородці. Серед найбільших міст, де проводились масові розстріли євреїв у роки окупації, це так званий Сухий Яр під Уманю, де було розстріляно фашистами у 41-му році у вересні понад 12 тисяч євреїв. Також інші міста, ось, наприклад, під Умані Гражданівський ліс, також було місце масових розстрілів, де було розстріляно понад 5 тисяч євреїв. Не тільки з Умані, а й з інших навколишніх міст, сіл. Також інші великі гетто були у
інших місцях. Ця тематика описана в краєзнавчій літературі. Ми, наприклад, знаходимо таку інформацію про євреїв з Черкаського гетта. У 41-му році нацисти, окупувавши місто Черкаси, зігнали все єврейське населення до гетто і використовували євреїв для того, щоб розміновувати острів на річці Дніпро. В той час один з островів, острів мав назву Кролевець, там були бої у 41-му році і були численні мінні поля. І ось німці разом з поліцаями примушували людей єврейської національності ходити по цим мінним полям, таким чином розміновуючи їх. На тому острові Кролевець під час такого розмінування, такого так званого розмінування, гинули іноді цілі сім'ї євреїв, і літні люди, і малі діти. Таким чином ми можемо сказати, що німецька нацистська окупація нашої Черкащини принесла надзвичайно велике лихо. І трагедія Голокосту зачепила також і наш край. Особливо жорстокими були, кровопролитними були 41-й, 42-й роки, ну аж до самого визволення Черкащини, яке відбулося на початку 44-го року, територія нашого краю стала ареною таких от звірств окупантів. Згідно гітлерівської теорії чистоти раси, нації, так і інше, євреї були ворогом номер один, як в німецькій державі, так і в майбутній великій німецькій державі. Великий Райх, імперію, яку вони хотіли будувати, в тому числі за рахунок територій, так званий Lebensraum, вільний простір на сході від своєї держави, тобто Радянського Союзу, зокрема України. От. І, звичайно, єврейство безапеляційно мало бути винищено, як таке, що шкодить власне розвитку взагалі всього людства. І, звісно, першими, хто це робив, це були спеціальні війська німецькі і, до речі, на півдні України румунські допомагали знищувати євреїв, чинити геноцид щодо них. Ну і були допоміжні відділи, які наймалися з місцевого населення. От, це були і українці, і білоруси, і литовці на тих територіях, які ми можемо говорити поза Україною. Якщо говорити про якісь статистичні речі, вияви геноциду в Україні, то найвідомішими, звісно, є це Бабин Яр в Києві, де за даними саме німецьких звітувачів, які звітували, от, до 34 тисяч євреїв було знищено впродовж двох днів. Це 29-30 вересня 41-го року. І, наприклад, якщо говорити про румунський геноцид євреїв, то є таке село Богданівка на Миколаївщині, то там обліковують теж в декілька тисяч, дуже багато загинуло євреїв. Серед загиблих у печах Освенцима були і наші співвітчизники, які вважали Україну своєю батьківщиною, творили її матеріальне та культурне багатство. За свідченнями в'язнів, які вижили в таборах, відбувались варварські експерименти над людьми. В'язнів розміщували у спеціальні холодильні камери і проводили над ними досліди з переохолодженням та штучним заморожуванням. Для випробовування нових медичних засобів викликали різні захворювання – малярію, висипний тиф, інфекційну жовтяницю. На живих людях перевіряли вплив на організм отрут і дію запальних бомб. Населення, яке жило на окупованих територіях, воно опинилося між молотом і наковадлом. Між одним тоталітарним режимом, який особлював собою, значить, гітлерівський режим, і іншим, який особлював собою сталінський режим. Одні з звідсіля десь швидко здалися і втекли, інші чинили опір і потрапляли в котли. От. Але, тим не менш, на всіх цих територіях жило цивільне населення, яке було змушено терпіти новий нацистський порядок. От. І багато нищення якраз відбувалося в ці 41-43 роки. Вшановувати, ну, як ми бачимо по Україні, є меморіали, є пам'ятні дошки. З 12-го року відзначається Міжнародний день вшанування жертв Голокосту 27 січня, але, як на мене, просвітницька робота поки що стоїть на дуже низькому рівні щодо цього, тому що насправді велика кількість людей була знищена, але
згадки про них, пам'ять історична про них, вона фактично маскується за так званою формулою цивільне населення. Тобто було знищено стільки-то мирних жителів. Це, до речі, дуже було притаманно радянській історіографії, коли вони не хотіли виокремлювати усе єврейське питання національне, от, тому що воно шкодило, так би мовити, основам побудови комунізму в СРСР, от, щоб не виник так званий єврейський націоналізм там, або що інше, то усі всі величезні масові жертви, де більшість становили якраз євреї, вони маскували під... Було знищено стільки-то цивільного населення нацистами, коли вже проводили після війни всілякі статистичні аналізи, таке інше. От, то треба Україну в цьому плані похвалити і порівняно з сусідніми країнами, що в Україні якраз більше ставляться вже до цього з увагою. От, виокремлюється питання, є багато наукових, як мінімум, конференцій. У День пам'яті жертв Голокосту висловлюють слова співчуття рідним і близьким усіх загиблих від рук нацистів у роки Другої світової війни. Сплановане і систематичне вбивство мільйонів євреїв та представників інших національностей є незрозумілим проявом людської жорстокості і визнається світовим співтовариством злочином, що не має терміну давності. Поряд із геноцидом євреїв в Україні, нацистський режим чинив ще один величезний злочин проти людства. Масово знищував військовополонених, незважаючи ні на які міжнародні конвенції. Мова йде про концентраційний табір «Уманська яма». У 1941 році, з початку Другої світової війни, на території нашого краю, Черкащини, відбулись події, відомі в історії як Уманська оборонна операція. Це бойові дії, які вели війська 6-ї та 12-ї армії на території безпосередньо Черкащини, в районі Умані. Ці бої були невдалими для радянських військ, бойові дії. І наслідком цих боїв, потрапляння в оточення значних сил 6-ї та 12-ї армії, стало створення в районі Умані знаменитої, відомої в наш час Уманської ями. Що таке Уманська яма? Уманська яма – це великий табір для радянських військовополонених. У німецьких документах він відомий як Шталах номер 349. На території міста Умань, у західній його частині, знаходився у покинутому глиняному кар'єрі величезний табір для радянських військовополонених. Там знаходилось, за різними даними, 50 або навіть 70, або навіть більше тисяч радянських військовополонених. У експозиції нашого музею ми можемо бачити фотографії Уманської ями. Зроблена фотографія ця саме у серпні 1941 року. На цій фотографії ми бачимо тисячі радянських військовополонених, які знаходились у дуже важких умовах утримання у Уманській ямі, під відкритим небом, під палючим сонцем, без їжі, без води, без необхідного медичного обслуговування, перебуваючи постійно під терором, тиском з боку наглядачів, адже німці облаштували цей глиняний кар'єр покинутий, огородили його кількома рядами колючого дроту, побудували вежі для своїх охоронців. І у цій ямі була засвідчення документальними свідченнями, так як ця тема Уманської ями розбиралась і на Нюрнберзькому процесі у 45-му році, отже, засвідченнями після воєнними у Уманській ямі смертність радянських військовополонених досягала до 60-70 чоловік на день. Уманська яма існувала не тільки у 41-му році, вона у 41-му році була організована, але проіснувала фактично до 1943 року. Там у Уманській ямі були військовополонені радянські не лише ті, які потрапили у боях в районі Умані, а і ті, що були взяті у полон в інших місцях великих битв, наприклад, під Севастополем, під Києвом, в інших місцях. І багато хто з них загинув, з тих людей, хто потрапив у Уманську яму. Нам стало широко відомо про існування Уманської ями після війни з виходом такої документальної повісті відомого радянського поета, письменника Євгена Довматовського, фотографію якого ми бачимо в експозиції. У 41-му році він був фронтовим кореспондентом газети «Звізда Совєтов». Це фронтова газета 6-ї армії, одної з тих армій, що була у Уманській ямі, взята в полон в районі Умані, і бійці якої були в Уманській ямі. І отже, Євген Долматовський написав книгу, яка називалася «Зелена брама». «Зелена брама» – це одне з урочищ біля села Підвисоке на території сучасної Кіровоградської області.
І сам же Євген Долматовський був бранцем Уманської ями. Йому пощастило втекти з Уманської ями. Він пройшов усю війну і залишив для нас, для нащадків, ось таке надзвичайно цікаве дослідження. Крути – це ще одна сумна, але славетна сторінка нашої історії. Ця назва стала символом українського відродження. У січні 1918 року саме сила національної ідеї покликала студентство та молодь новонародженої Української Народної Республіки стати на захист своєї батьківщини. Подвиг і самопожертва цих юнаків – дороговказ усім майбутнім поколінням. Крути для українців стали символом таким, легендою, символом патріотизму і жертовності української молоді у боротьбі за національну державу. Ця подія породила масу домислів, легенд, міфів. Справа в тому, що дуже мало збереглося документів, в основному це свідчення учасників бою, а от офіційних документів, тобто військових, політичних, про сам хід бою, учасників цієї події, не збереглося. Їх не збереглося, ще навіть їх не було навіть ще у 1918 році, тому що українська армія, яка відступала із Києва, ну, по дорозі втрачені були ці документи під час відступу. Дуже важко відтворити чисельність учасників бою. Тому, звичайно, дані, якими оперує зараз історична наука, дуже приблизні. Як формувалась політика пам'яті про героїв Крут? Насправді, от бій під Крутами став таким об'єктом дуже такої серйозної ідеологічної боротьби. Боротьби, навіть, я сказав би, не стільки навіть і не тільки ідеологічної, можливо, навіть такої світоглядної, і боротьби навколо певних ідентичностей. Бо для української справи, для української державності, боротьби за цю державність, ця подія стала знаковою, оскільки от через героїзм тих людей, які боронили тоді українську державність, до речі, були не тільки студенти, бо у нас у більшості звертають увагу, що це там воювали учні, студенти, це був такий збірний загін, ось де були представлені, в тому числі, і добровольці, говорячи сучасною мовою, студентських і учнівських лав, але були і військові, був курінь гайдамаків, був певний підрозділ юнкерів, власне, підготовчої школи до цього куріння і тому подібне. Але водночас ця подія, вона вважалася такою знаковою, власне, під час навіть самої Української революції, особливо після того, коли Центральна Рада повернулася до Києва, вигнавши більшовицькі війська з України. І тоді, власне, починається перший такий етап шанування героїв Крути, формування певного такого міфу чи легенди про цю подію. Але міф і легенда – це в позитивному розумінні, бо насправді ми розуміємо, що будь-яка свідомість, в тому числі і національна, вона не може формуватися лише на якихось голих фактах, не тільки на якихось там історичних констатаціях, але більше навіть про таких от емоційно забарвлених уявленнях. Це простіша дія, безперечно. І одразу, власне, вже от подія, бачите, відбулася 29 січня 18-го року, а вже на початку березня постало питання про перепоховання тих, хто загинув, власне, був розстріляний більшовиками під Крутами, так, в Києві. Ну і відома потім маніфестація перепоховання в березні місяці 18-го року на Скольдовій могилі. Це був перший такий великий крок для вшанування загиблих під Крутами, формування вже української такої моделі пам'яті щодо цієї події. Надалі вже на території самої України, ми знаємо, події розгорнулися таким чином, що українська державність була ліквідована, більша частина України опинилася під владою більшовиків. Зрозуміло, що більшовицька влада, вона замовчувала цю подію. Ну, власне, те, що констатувалося, що буцімто там більшовицькі війська розбили контрреволюціонерів, коли рухалися звільняти, так мовити, в лапках Україну від влади Центральної Ради, ну і все на цьому. Ну, а, власне, більше спроба це замовчати, зробити такою зоною незнання, і, відповідно, це була така цілеспрямована політика. Чому не тільки щодо цієї події? Власне, от радянська політика пам'яті, вона була зорієнтована на те, щоб викреслити особливо з пам'яті українців, молодих поколінь, от будь-які події, які пов'язані з Україною, з українською державністю і тому подібне. Тому це цілком лягало в такий загальнорадянський канон, особливо за часів тоталітарного суспільства, це діяло, ну, дуже в жорстких таких межах. Український варіант пам'яті про героїв Крут, він лишався, по-перше, в українській діаспорі,
ну, бо українська міграція одразу після подій революції і війни, так? Ну, і на тих землях, де, власне, ще не було радянської влади, ну, принаймні, до Другої світової війни це була Галичина, особливо там активно розвивалася ця ідея про героїзм крутян, про те, що вони мають бути прикладом для молодших поколінь, і ця річ дуже чітко працювала, і ми побачимо, особливо під час уже подій Другої світової війни, коли виникають українська повстанська армія, коли виникають інші збройні формування українські, виникають підпільні організації, то тоді от оцей культ героїв Крут став одним із основоположних таких. Бій під Крутами був лише епізодом в збройному конфлікті Української Народної Республіки і Радянської Росії. Раднарком Росії діяв за тими ж методами, що зараз діє сучасна Росія. В бою під Крутами брала участь тільки перша сотня студентського куреня імені Січових стрільців. Це створення цього куреня розпочалося ще 5 січня 1918 року. За ініціативи студентів Київського університету Святого Володимира. До них приєдналися учні старших класів Другої Київської гімназії Кирило-Мефодіївського братства. Цих учнів і студентів було сформовано 200. Підкрути на допомогу першій українській військовій школі імені Богдана Хмельницького була направлена тільки перша сотня. Тобто, загалом юнкерів української військової школи і студентів там нараховувалося близько 420 осіб. Плюс там був курінь смерті і невеликий загін вільного козацтва. Тобто це, ну, в районі десь 600 осіб, якщо так порахувати, грубо порахувати, скажімо так. Їм протистояла армія, частина армії Михайла Муравйова, десь 4,5 тисячі. І, звичайно, що сили були нерівні, хоча протягом 5 годин студентам, юнкерам, гімназистам вдалося затримувати ворога. Потім вони після 5-годинного бою відступили, почали відступати до станції Крути, де частина студентів потрапила до рук більшовиків. Загалом у полон потрапило 35 осіб. 6 поранених більшовики відправили на лікування до Харкова. Одного відпустили, він виявився сином машиніста поїзда, який возив радянський уряд. А 27 осіб, в тому числі і керівник студентської цієї сотні, Омельченко, були розстріляні. Ось є такий, ну, цікавий факт, що один із батьків поранених під Крутами хлопців привозив свого сина і двох його товаришів додому, і біля села Старосілля Городищенського району вони померли. І батько вже в такій от ситуації, коли в Україні велася війна, і він вирішив уже не везти загиблого сина і товаришів додому, а поховали їх на цвинтарі у селі Старосілля. І довгий час місцеві жителі доглядали ці три могили і передавалася з покоління в покоління оця історія про студентів, похованих у селі. Події тоді, от у 18-му році, події зараз, у нас 14-15, вже 16-й рік ми заходимо, вони якраз, очевидно, побудовані на тому, що коли постало питання про те, щоб збудувати українську державність, і про те, що змінити от той устрій, який існував, про те, щоб все-таки вийти на ті якісь європейські правила гри і формування якогось нового суспільства, зрозуміло, що молоде покоління, воно завжди виявляє найбільшу активність. Ну, воно, по-перше, ну, позбавлено дуже багатьох стереотипів. Воно позбавлено, власне, ось якогось тягаря минулого, так? І, ну, зрозуміло, що молоді люди, вони завжди є більш активні, вони активно сприймають життя, вони намагаються знайти в ньому те, що є, ну, перспективне, те, що дозволяє якось якусь нову якість досягти. І ясно, що вони, от ці молоді люди, передовсім студенти, вони завжди опиняються в таких найбільш гарячих подіях. І ми бачимо її зараз на Майдані, події от на сході війни от з Росією, яку ми зараз, на жаль, продовжуємо ще. От, тобто це якраз цілком очевидно природне. Натомість про подвиг молоді під Крутами завжди пам'ятали українці, які жили у вільному світі.
Один із яскравих представників української діаспори Євген Маланюк наголошував: народ, творячи з якоїсь події легенду, а крути без сумніву є і будуть однією з найвеличніших легенд нашої нації, знає, що він робить. Народна мудрість і національний геній – це найвища земна справедливість. Підносячи дану історичну подію до височини надісторичя, ніколи щодо вибору тієї події не помиляються. Не помилились вони й у випадку Крут. Незважаючи на те, що бій під Крутами не мав визначального воєнного значення, для українського народу він став символом героїзму і жертовності молодого покоління у боротьбі за незалежність України. Президент України Петро Порошенко неодноразово наголошує у своїх промовах, що пам'ять про національні трагедії та лихоліття єднає нас, гуртує і робить сильнішими і мудрішими. Особисто я вірю, що темні та світлі сторінки нашого минулого вчать нас перш за все бути людьми. Оскільки історія має таку тенденцію повторюватись, задумайтесь, чи готові ви переосмислити свої помилки. А з вами була програма «Моя Черкащина». Зустрінемось рівно за тиждень на телеканалі «Рось».